звати Тетяна Баранцова, я є головою правління громадської організації, Луганська обласна організація Асоціації жінок молоді родин з інвалідністю Східного Донбасу «Схід». Ми працюємо з дітьми, з молоддю, з жінками, з родинами, більшості, які є вразливими. Під час війни від 2014 року наша організація працює з тим, щоб полегшити життя людей, які постраждали від війни. Це було в 2014 році, і це відновилося ще більшою потужністю, ця важка для нас робота від 24 лютого 22-го року. Ми пережили дуже потужну евакуацію, і я можу сказати, що саме наша організація, вона працювала на рівні з державними структурами, з Міністерством надзвичайних ситуацій для того, щоб з нашої Луганської області, яка дуже сильно постраждала, яка є окупована. Щоб були вивезені люди, які самі не можуть собі допомогти. Родина з дітками, мами з дітками, і мами, які мають інвалідність з дітьми, молодь. Це наше зараз головне завдання тепер розмістити їх, знайти місця тимчасового проживання, відновити їх життя, відновити реабілітацію, заняття. І саме головне – щоб у дітей було достатньо їжі, теплого одягу, щоб вони не сиділи на холодній підлогі, як ми часто таке бачимо, коли перевозять дітей, вони просто сидять іноді на холодній підлозі, тому що немає умов саме для дітей. Сьогодні у нас головне завдання – це зробити, докласти максимально зусиль, щоб життя дітей, тим більше з інвалідністю, навіть в умовах війни, все ж таки було дитинством. Я бачу, як багато українців в цей час, як би не було важко і страшно, і ракети, вони допомагають один одному. А храбрість – це відповідальність. Ми всі знаємо, що війна закінчиться, і все буде добре, але діти дуже сильно страждають, вони страждають психологічно. Це велика відповідальність за наше майбутнє, а майбутнє – це наші діти. Я мрію, щоб закінчилася війна, щоб всі близькі мої і ті, ким я опікую, щоб були здорові. Я мрію, щоб в мене залишилося здоров'я хоч трошки, щоб знайти можливості працювати далі. Я мрію про звичайне людське щастя. І все ж таки, щоб закінчилася війна, це саме перше. Трудно переоценить поддержку глобального фонда для детей, потому что этот год мы пережили с вами плечом к плечу, потому что, наверное, я бы не выдержала прежде всего психологически. Глобальный фонд для детей, вы супер, я это всегда буду говорить. Спасибо. Hi everyone, I am Shoma Bhoumik. I work as the Executive Director in SPMUS and I lead my team and that they could support the children in crisis at grassroots. And we implement the prevention of trafficking model at grassroots levels and especially in the red light areas and the slum areas.
Our goal is promoting safe childhood for children through education, protection, empowerment, and justice. We are implementing prevention and rescue programs in the same red light area. We send the madams behind the bar for use of minors in forced prostitution, and which is illegal as per the Indian Penal Code. After 1.5 years, when they released from the correctional institutions, SPUs conducted series of counseling and motivational sessions to change their existing mindset. Our aim to create great leaders from our child and youth collectives, that they can motivate their peers to change their surroundings for stop violation and abuse against them. We have a dream that collective will act as a civil society organizations, and they will take their responsibility to implement the project of their own. I am very much thankful to the all team members of Global Fund for Children, and through their support, we are implementing the prevention of trafficking model at the grassroots level. And through this support, it is encouraging our children to mainstreaming in the society, and they have a dream, they can fulfill their dream. So we are very much thankful.